вітаю. В ефірі новини АТН. У студії Лариса Говина. Коротко про головне. Если мы принимаем пациента с сатурацией 50-60 с помощью потока 60 литров в минуту, мы можем восстановить сатурацию до приемлемых цифр 95-97. Статистика пошесті. 804 нових випадки коронавірусу за минулу добу та 18 смертей в області. У 17-й міській лікарні відкрили додаткове відділення для ковід-хворих, де ліжко-місця обладнані киснем та можуть бути реанімаційними. Всього було оглянуто 4 чоловіки. Водій, 26-річний чоловік, загинув на місці пригоди ще до прибуття бригади. Моторошна аварія на вулиці Шевченка. Водій автівки «Деоланос» врізався у газель, потім легковик вилетів на зустрічну смугу і зіткнувся ще й із «Тойотою», яка стояла на світлофорі. Один чоловік загинув, ще трьом людям надавали медичну допомогу лікарі. Утром стоял венок, была надпись, и наши сотрудники закрашивали стену. Написи про сепаратизм, траурні вінки та палаючі авто. Правоохоронці відкрили карну справу щодо подій у Київському районі Харкова. Тепер детальніше. У Харкові від початку місяця померла вже третя породілля, у якої діагностували коронавірус. Це сталося сьогодні, після переведення жінки із пологового будинку до обласної лікарні. Інформація про трагедію спочатку поширилася у соцмережах, згодом її підтвердили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом за минулу добу у регіоні зафіксовано 804 нових випадки інфікування COVID-19. В міській лікарні номер 17 відкрили нове відділення для прийому пацієнтів. До приймального відділення міської клінічної багатопрофільної лікарні номер 17 одна за одною під'їжджають швидкі. Хворих на ковід тут почали приймати ще у травні минулого року. Сьогодні медзаклад переповнений. В ньому розгорнуто 270 ліжок для хворих з коронавірусом. 30 з них відкрили сьогодні, хоча спочатку це відділення готували для дитячої травматології. Усі 30 ліжок під'єднані до високопотокового кисню та можуть бути реанімаційними, розповідає Сергій Балашов. Днями сюди завезли і всю необхідну апаратуру для лікування хворих на ковід. ШВЛ – зволоджувачі високопотокового кисню, апарат УЗД. А цей апарат – один з найуніверсальніших, бо може працювати у різних режимах. Ми вибираємо концентрацію кислорода і поток, максимальний поток. Настінний зволожувач кисню допомагає уникнути штучної вентиляції легенів та покращити прогнози на одужання. Його потребують тяжкі пацієнти, яких останнім часом побільшало, говорить лікар-анестезіолог Сергій Балашов. Всі ми знаємо, що все-таки перевод на ІВЛ значительно ухудшує прогнози лічення. З опиту роботи з ковід-пацієнтами, якщо ми приймаємо пацієнта з сатурацією 50-60 с помощью потока 60 литров в минуту мы можем восстановить сатурацию до приемлемых цифр 95-97. Тут вже розмістили тих хворих, які знаходились у коридорах лікарні чи на приставних ліжках, розповідає заступник мера Світлана Горбунова-Рубан. Розширити кількість місць дозволила ємність для кисню. В той час, як, приміром, у 13-й міській лікарні, яка також приймає ковід-хворих, із цим є проблема. Тож місто просить у столиці 13 мільйонів гривень на встановлення там кисневої станції. За словами Горбунової-Рубан, ситуація з коронавірусом в місті напружена, але вже прослідковується певна позитивна динаміка. За останній тиждень кількість захворілих на ковід на 200 людей менше, ніж передостанній тиждень. І вчора, і сьогодні теж кількість захворілих у місті Харкові, вона трошки знижається, потрошку, але системно. Ми дуже насичені людьми, місто, ми транзитне місто, ми дуже динамічне місто і молодь. І молодь, яка все одно гуляє вночі в клубах, курить
кальян. Заступниця мера каже, місто планує виділити 15 мільйонів гривень на боротьбу із COVID-19. Це гроші на ліки, апарати ШВЛ та засоби індивідуального захисту для медиків. Щодо того, чи будуть міські урядники посилювати карантин на Великдень та травневі свята, прогнози поки обережні. Давайте будемо слідкувати за цифрами. Цифра пішла трошечки вниз. І якщо ми так системно будемо знижати кількість захворілих, то, може, і потреби не буде. Ми розуміємо, що треба для людей зробити, щоб вони змогли виконати всі свої обов'язки перед тими родичами, які померли, до яких треба на цвинтар сходити, і квіти покласти, і пасочку віднести. Станом на сьогодні, говорить чиновниця, у місті розгорнуто 881 ліжко у лікарнях, де лікують хворих на ковід, які забезпечені кисневими концентраторами. 641 ліжко під'єднане до стаціонарного кисню. Христина Осика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости. Смертельна ДТП на вулиці Шевченка. Легковик «Део Ланос» спочатку врізався у газель, що рухалася у попутному із ним напрямку, а потім від удару перекинувся і вилетів на зустрічну смугу. Там зіткнувся із ще одним авто. Водій «Део» помер до приїзду бригади швидкої. Ще кільком людям лікарі надавали медичну допомогу на місці аварії. Смертельна автотроща по вулиці Шевченка трапилась напередодні близько 9 години вечора. Кадри моменту зіткнення потрапили до соцмереж. Водій «Ланосу» їхав в напрямку метро «Київська». В попутному напрямку попереду нього рухалася «Газель». Вона саме пригальмовувала перед світлофором. Водій «Ланосу» намагався її обійти, аби уникнути зіткнення, але не встиг та зачепив правим боком. Внаслідок ДТП «Ланос» занесло, він пролетів сотню метрів, декілька разів перекинувся, вилетів на смугу зустрічного руху та врізався у «Тойоту». Отак от на «Ланосах» і їзді. Від потужного зіткнення «Ланоса» сильно понівечило. 26-річний карманич отримав травми, несумісні з життям, та помер ще до приїзду швидкої. Тіло загиблого з автівки діставали рятувальники, а водій «Газелі» отримав забиття голови. Всього було оглянуто 4 чоловіки. Водій, 26-річний чоловік, загинув на місці пригоди ще до прибуття бригади. І 45-річний чоловік з забоями м'яких тканин голови відмовився від шпиталізації. Інші учасники дорожньо-транспортної пригоди не постраждали. На місці працювала слідчо-оперативна група, а також патрульні, які регулювали рух машин на місці ДТП, бо тут утворилася велика пробка. Слідчим відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Христина Осика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости. У Київському районі Харкова вночі згоріли два автомобілі, припарковані біля житлових будинків, а поруч із ними правоохоронці знайшли ще й траурні вінки. На стіні будинку, де палала одна з машин, невідомі зробили напис «Сепаратизм шкодить здоров'ю». За попередньою інформацією, обидві автівки підпалили. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Траурний вінок та напис на стіні про те, що сепаратизм шкодить здоров'ю. І усе це адресовано конкретному мешканцю конкретного будинку по вулиці Дача, 55. Сусіди розповідають, робітники, що обслуговують цей багатоквартирний будинок, від самого ранку прибирають сліди такого незвичного послання, що залишили невідомі. Вже до обіду маляри зафарбували надпис, а траурний вінок прибрали. А що там було написано? Єгоров, сепаратизм, або заразен, або вреден для здоров'я. І вінок стояв. Утром стояв вінок, була надпись, і наші сотрудники закрашували стінку. Не пам'ятаю фамілію, якась фраза про сепаратиста, і як з цим званням жити нелегко.
Власників квартири, яких у своєму посланні згадали невідомі, вдома на момент зйомки не було. Ну або ж, бо вони просто не захотіли відчиняти двері журналістам. Місцеві також нічого не можуть сказати про адресатів послання. Лише зазначають, що цієї ж ночі біля гаражів цього ж будинку палав автомобіль. За попередньою версією фахівців управління ДСНС в Харківській області, це був підпал. Біля будинку горів автомобіль, мається на увазі Тойота, а також вогонь перейшов від цієї Тойоти на інший автомобіль, який розташований поруч був. К місцю подій було направлено наші два відділення. По приїзду було встановлено, що сумарно взагалі площа пожежі складає десь близько 7-8 метрів. І вже через 15 хвилин пожежа була локалізована і в 4:31 хвилини пожежа була ліквідована. Ніхто не постраждав, ніхто не загинув. Ще один автомобіль палав по вулиці Борткевича. І також, кажуть в ДСНС, підпал. Нині цією справою займаються правоохоронці. Як зазначили в головному управлінні Національної поліції Харківської області, поблизу з обома транспортними засобами знайшли залишки траурних вінків. Офіційно автомобілі зареєстровані на жінок – одній 31 рік, іншій 42 роки. Інформація про ці події внесена до ЄРДР. Слідчі з'ясовують всі обставини та встановлюють причетних осіб. Аліна Курлович, Роман Даніщук, агентство телевідіння «Новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. От я збираю дитину в школу. Вижу, гриб появляется. Это тушь от кокс. Уже весь район, полгорода знает уже технологию. Автопікет проти роботи коксохіму. Харків'яни вийшли на акцію протесту в центрі міста. Вимагали припинити шкідливі викиди, проїхалися колоною з машин Майданом Свободи та запустили у небо чорні повітряні кульки. Вони зламали от ці двері. Вот эти двери, сломали замки полностью. Вот эту дверь вчера поменяли замок, и они сломали по новой. Родину із шістьма дітьми намагаються виселити із квартири. Причина – борги по кредиту на оселю, які банк продав. Чи законні ці дії – роз'яснення юриста. Уверен, что погодные условия у нас наладятся, и мы очень тщательно, как обычно, подготовим город к таким праздникам. Все будет краситься, все будет белиться, будет новая разметка, будут заасфальтированы те ямы, которые сегодня еще, к сожалению, имеют место быть. Підготовка до травневих свят. Міські посадовці та комунальники розповіли, як приводитимуть до ладу вулиці Харкова, двори, парки та меморіальні комплекси. Подробиці буквально за мить. Автопікет на Майдані Свободи. Харків'яни вимагають, аби коксохімічний завод припинив небезпечні викиди. Те, що вони шкідливі, засвідчила експертиза Державної екологічної інспекції. У справі щодо претензій інспекторів до керівництва підприємства досі триває судовий розгляд. У березні директору коксового заводу у Харкові оголосили підозру за статтею забруднення атмосферного повітря. Втім, підприємство все одно отримало від профільного міністерства дозволи на викиди на наступні 7 років. Нинішня акція проти роботи харківського коксохіму вже 28-ма за рахунком, говорять учасники. У місті регулярно відбуваються акції протесту проти роботи коксового заводу. І сьогодні люди влаштували автопікет. Кажуть, це через карантин, аби не наражати один одного на небезпеку. Учасники акції тримають національні стяги та прапори із написами «Коксохім вбиває нас». Головна вимога активістів – припинити роботу підприємства та встановити на заводі очисні споруди. Вот я собираю ребенка в школу, вижу, гриб появляется. Это тушь от кокс. Уже весь район, полгорода знает уже технологию. Уже автоматом становится ясно, мы выйдем на улицу, будет вонь. Мы открываем приложение. Ну, мы понимаем, что наши дети в детских садах, в школах, ну, людей травят.
Учасники акції проїхалися Майданом Свободи у колоні близько 30 авто і провели мітинг біля суду, де почали слухати справу про стягнення з заводу більше 3 мільйонів гривень. Це за той час, поки завод здійснював викиди без відповідних дозволів. Люди говорять, хотіли поспілкуватися з керівництвом заводу. Щоправда, до них ніхто із представників підприємства не вийшов. Люди почувають себе так само. Люди потерпають, люди закривають вікна десь о 5-6 годині вечора, люди намагаються не виходити ввечері, вночі на вулицю. Люди відчувають, що держава не захищає їхні інтереси, їхнє здоров'я. Восени минулого року Державна екологічна інспекція під час перевірки виявила наднормові викиди забруднюючих речовин на заводі. Крім того, ще й відсутність контролю за охороною навколишнього середовища. Збитки, які нарахували спеціалісти, становлять понад 3 мільйони гривень. Екоінспектори пішли до суду. Представники Феміди вирішили, що завод має тимчасово призупинити діяльність до отримання відповідного дозволу на викиди забруднюючих речовин. Але керівництво заводу подало апеляційну скаргу на рішення суду. До першої інстанції. Справу досі розглядають у 2-му апеляційному адмінсуді. Про занепокоєння ситуації з коксохімом неодноразово говорили і в обласній адміністрації, і в Харківській мерії. У лютому 2021-го депутати міської ради звернулися до центральних органів влади, в якому просили взяти ситуацію під контроль та вжити заходів. Директору коксового заводу «Новомет» оголосили підозру за статтею забруднення атмосферного повітря. Однак сам він відповідав, підприємство працює виключно в рамках закону і жодних екологічних норм не порушує. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України в свою чергу цьогоріч підприємству у Харкові дозволило викидати забруднюючі речовини в атмосферу впродовж 7 років. За словами учасників автопікету, після отримання дозволів від уряду, мешканці різних районів міста потерпають від смороду та почуваються покинутими державою напризволяще. Під час акції протесту люди запустили у небо чорні повітряні кульки, як символ кольору неба, яким вони його найчастіше бачать через викиди. Лариса Говина, Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство телевидения новості. Родиною з 6 дітьми, найменші з яких лише 3 тижні, намагаються виселити з квартири у Харкові. Подружжя медиків заборгувало банку чималу суму, бо брали кредит на оселю ще у доларі. Банк борг продав, тільки за останній місяць квартиру перепродали вже 3. Тепер новий власник, заручившись підтримкою кремезних чоловіків та адвокатів, намагається звільнити помешкання. У мене на руках дитина, я його тільки кормила. Пожалуйста, умоляю вас, допоможіть. За цими опечатаними поліцією дверима вже 3 доби стоять в обороні 2 жінки та діти. Мой ребенок инвалид, которому 16 лет, первая А-группа у него. Моя маленькая девочка Дианка, ей 6 лет. Вот Аминка, ей 8 лет. Ясминка, ей 12 лет. Моя Кнопочка, которой вот 21 день, которая себя ведет беспокойно сейчас. Минулого четверга до квартири на 9-му поверсі навідались невідомі і зломами. Долбят в дверь, молотком уже, все. Поліція не може зайти, вони закрили двері. Це 19-річний Абдулла. Він найстарший серед дітей. Хлопець прийшов з роботи і так і не зміг потрапити додому. Вже 3 дні вони з подругою родини Тетяною сплять під опечатаними дверима. Вони зламали от ці двері. От ці двері. Зламали замки повністю. От цю двір. Вчера поменяли замок, и они сломали по новой. И потом они начали меня оскорблять, что я, допустим, у меня есть гражданство Украины. Они начали говорить, что эти, грубо говоря, не русские, обнаглели уже. Батьки Абдули – медики, мати – педіатриня, батько – йорданець, кандидат медичних наук. Нині він на батьківщині поїхав на похорон померлої від ковіду племінниці і через карантин не може повернутися. Волос рвет, то, що він зараз не тут. Кредит понад 80 тисяч доларів на цю трикімнатну квартиру в престижному районі Харкова подружжя взяло ще 2007 року у валюті. Встигли віддати банкові, твердять, лише 35. Потім почали судитися за перерахунок у гривні. І від 2009-го геть не платили. Банк продав борг і за останні місяці квартиру перепродали 3. Адвокатка нового власника оселі, який і намагається нині виселити родину, від коментарів відмовилась.
Мораторій діє, але він діє лише для органів виконавчої служби. Правник Роман Чумак пояснює, банк має право продати ваш борг кому завгодно. Це зазначено в кредитному договорі. Новий власник має право користуватися тим, що придбав. Утім, за законом мусить прийти з ухвалою суду про виселення. Але це довго. Тому в Україні дедалі більше ринок колекторських послуг. Людей змушують під тиском полишити оселю. А віднедавна законом про реєстрацію місця проживання ще й дозволено виписувати неповнолітніх. Якщо власник придбав квартиру і там виявилось прописані, наприклад, неповнолітні діти, то він вправі зняти цих людей з реєстрації без відповідного рішення органу опіки та піклування. Хоча закон, який охороняє права та обов'язки дітей, він чинний на сьогоднішній день. Зарадили б у такій ситуації, кажуть юристи, зміни до Кримінального кодексу, але проєкт пройшов лише перше читання. Депутати пропонують посилити відповідальність за незаконне виселення і карати колекторів штрафами від 170 тисяч і аж до 8 років ув'язнення. Катерині ж з її 6 дітьми поки лишається чекати на повернення чоловіка, сподіватися на поліцію і торгуватися з новим власником про сплачення боргу. Це у нас пост. У нас кожен час змінюється хтось, щоб можна було посидіти і смотреть вот так вот, що якщо вдруг хтось, не дай Бог, приїде, група захвата. Дійсно тяжело, коли немає мужського плеча. Ганна Іванова, агентство телевидения новості. Підготовку до травневих свят обговорювали посадовці у мерії під час наради із комунальними службами міста. Зокрема, меморіальний комплекс в лісопарку приведуть до ладу до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. На Білгородському шосе та вулиці Сумській також замінять прапори та пофарбують огорожі. Це, зазначають у міській раді, лише частина великого обсягу робіт, які мають завершити до кінця квітня. 1 травня – Великдень, День пам'яті та примирення, День перемоги над нацизмом. На початку останнього місяця весни харків'ян чекає ціла низка визначних дат і купа вихідних. Аби обговорити дії щодо підготовки міста до свят, чиновники та комунальники зібралися на нараду в мерії. На порядку денному десятки питань щодо благоустрою. Це, зокрема, житлово-комунальна сфера, ремонти під'їздів, покрівель та ліфтів, а також ремонт внутрішньоквартальних доріг і тротуарів. Щоправда, проведенню робіт не завжди сприяє погода, наголошують чиновники. Частину з них неможливо проводити у дощові дні. Уверен, що погодні умови у нас наладяться, і ми дуже тщательно, як звичайно, підготуємо міст к таким праздникам. Все буде краситься, все буде білитися, буде нова розмітка, будуть заасфальтовані ті ями, які сьогодні ще, к сожалению, мають місце бути, будуть викрашені всі заборчики, знаки, светофоры, будут поменены флаги, поэтому приведен в полный порядок мемориал в день возложения. Ігор Терехов зазначив, що до ладу необхідно привести не тільки меморіальний комплекс, а й вулиці, якими люди прямуватимуть до нього – Сумську та Білгородське шосе. Комунальники фарбуватимуть огорожі вздовж доріг, замінюватимуть прапори. Що стосується дворів та паркових зон, то в різних куточках Харкова цієї весни планується висадити близько 500 дерев, тисячі кущів і більше 2 мільйонів квітів. Що стосується наших робіт, по кожному з направлень буде составлений план, який буде давати старт роботам і контрольні сроки прохождення робіт і, звісно, окончання робіт. Контролювати будемо. Протягом найближчих днів комунальники, кажуть у мерії, мають також привести до ладу виходи зі станції метро. Лариса Говина, агентство телевидения новості. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Лариса Говина. До побачення. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.